Олексій Гончаренко, «Європейська солідарність». Дуже правильно, що треба боротися з корупцією, з конфліктом інтересів. Насправді це надзвичайно є важливим, але все треба робити не тільки в місцевих радах, шановні друзі. Тому що вся ця влада центральна – це суцільний конфлікт інтересів. Подивіться, будь ласка, хто в нас де працює. Та весь Печерський квартал, урядовий квартал, перетворився на квартал 95. Всі свати, брати, друзі, куми, сусіди, директора, помічники – всі з однієї компанії. Голова СБУ – будь ласка, друг, брат, сват, однокласник, сусід Зеленського. Директор департаменту стратегічної розвідки, головного управління розвідки Міноборони – чоловік бухгалтерки 95-го квартала. Весь офіс президента – це суцільний 95-й квартал. Транспортну галузь в нас – 95-й квартал в Верховній Раді. Там же десь працює тесть Зеленського помічником з депутата від «Слуги народу». І все це суцільний 95-й квартал і конфлікт інтересів. Дійшло взагалі до катастрофи. Чи знаємо ми всі, що сьогодні НАБУ і САП хочуть виписати підозру заступнику голови Офісу Президента пану Татарову, заступнику голови Офісу Президента по контролю за правоохоронними органами, підозру у хабарництві та давані хабарів експертам. І сьогодні генеральна прокурорка від «Слуги народу» пані Венедіктова, вона міняє прокурорів по справі і блокує виписання підозри. А це не конфлікт інтересів, друзі? Знаєте, я на все це дивлюсь і згадуються слова живого класика. Таке чувство, що Бог десь наказує нас за щось. Ось це точно. І я коли бачив, як Зеленський прийшов в прокуратуру 1 грудня, каже, ніколи не втрачайте віру в справедливість. Так ти її вбиваєш. І пішов до музею прокуратури. Треба туди його, як експонат. Дякую.